Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі «Шахи для всіх». Сьогодні ми з вами розглянемо дуже захопливу партію видатного львівського гросмейстера Леоніда Штейна, яку він зіграв у Києві у матчевій зустрічі збірних Української та Російської республік у 1960 році. Суперником Штейна, який тоді ще не був навіть майстром, був досвідчений майстер спорту, майбутній гросмейстер та секундант Бориса Спаського Ніколай Крогіус. Цей поєдинок Леоніда Штейна став широко відомим, оскільки в ньому львівський шахіст продемонстрував декілька дуже красивих та цікавих творчих рішень в атаці на білого короля в улюбленому староіндійському захисті. Отже, Крогіус пішов d4, Штейн відповів ходом кінь f6. c4, g6, кінь c3, слон g7, e4. В цій позиції чорні частіше за все грають d6, але хід 2-0, який застосував Штейн, також має право на життя. Просування білого пішака на e5 не є небезпечним. У дуже відомій та красивій партії Летельє-Фішер, яка, до речі, була зіграна в тому ж 1960 році, американський шахіст спочатку відійшов конем, а після f4 рішуче контратакував центр білих. Спочатку ходом d6, а потім ходом c5. Але в нашому поєдинку Ніколай Крогіус не йде у якісь авантюри та грає слон e2. І після d6, кінь f3, e5 просуває пішака на d5. Система Петросяна тоді була ще досить новою зброєю білих проти староіндійського захисту. Леонід Штейн не став обирати один з основних варіантів і просто зробив хід h6, маючи на увазі переставити коня на h7 і не даючи білим поставити на g5 слона чи коня. Тут білі зовсім не повинні відразу робити коротку рокіровку. В поєдинку іншого секунданта Бориса Спаського Іво Нея проти Марка Тайманова у 63-му році білі зіграли h3 і після кінь h7 пішли g4. f5 – тотальний розмін на цьому полі, слон e3, кінь h6, ферзь d2, ферзь f6. Після трьох нулів кінь b4 зіграли чорні, тура dg1 і партія врешті-решт закінчилася в нічию. Але в нашому поєдинку після ходу h6 2-0 зіграв Крогіус, кінь h7, кінь e1, кінь d7, кінь d3. Білі готують просування пішака на c5. Але чорні першими атакують базу пішакової структури білих пішака e4 ходом f5. Тут білі могли зіграти f4 відразу або після попереднього розміну на f5. Але Крогіус вирішив підкріпити пішака e4, зігравши f3. І після відповіді Штейна f4 ситуація визначилася. Чорні будуть атакувати на королівському фланзі, просуваючи пішака на g4. Білі ж атакуватимуть на ферзевому, хочуть зіграти c5. І Крогіус відразу грає b4, готуючи цей хід. Тура f7. Відоме перегрупування фігур, яке носить ім'я славетного югославського гросмейстера Святозара Глігоріча. Чорні хочуть зіграти слон f8, укріплюючи пішака d6, туру поставити навпроти білого короля на g7. Далі йде вперед пішак g до g4, до того ж і кінь може підключитися до атаки, ставши на g5. c5 грає Крогіус, кінь d6, c6, розмін, слон e6. Починається боротьба за центральне поле d5. b5 грають білі, слон f8, кінь b4. Білі вже готові заблокувати пішака суперника, поставивши одного з коней на d5. Але Леонід Штейн застосовує дуже ідейну жертву пішака. Він грає d6, d5, нападаючи на коня b4 та звільняючи свого чорнопольного слона. Після взяття дає шах, король h1 і кінь h5. Чорні готові вже зіграти ферзь h4, поставити коня на g3, і це буде мат. Тому Крогіус захищає пункт h4, ставлячи ферзя на e1. Але тут Леонід Штейн застосовує дуже цікаву, інтуїтивну жертву коня в стилі Михайла Таля. Він пішов кінь g3. Звісно, треба брати ферзь g5. Створюється загроза ферзь h5. g4, h5,
Штейн хоче забрати на g4 і поставити ферзя на лінію h. g3 – єдиний хід, який дозволяє Крогіусу продовжити боротьбу, hg і король g2. Білі мають намір зіграти тура h1. Звісно, чорні тут відразу мат не ставлять, тому й жертва інтуїтивна. Поступово підсилюючи тиск на королівському фланзі, Леонід Штейн має надію все ж таки досягти свого. Тура аф8 грає він. І тут білим треба було зіграти тура h1. Але слон d2 грає Ніколай Крогіус. Ситуація ускладнюється. Але Штейн відповідає помилкою на помилку. Краще було забрати на f3 з шахом. Але Штейн грає ферзь h6, викликаючи хід тура h1, загрожував мат на h3, і після ферзь g7 відбувається розмін на f4. Такий маневр чорного ферзя не можна схвалити. Фігура Штейна стала менш активною. У Крогіуса був чудовий шанс отримати суттєву перевагу, якби він зіграв кінь a4. Після слон d4, слон c3... Взяття на d5, тура e8, ферзь d2, але забираємо на e2, б'ємо на c3, тура аf1, захищаючи пішака f3. В цій ситуації у чорних немає потужної атаки, адже і білі також можуть атакувати чорного короля, а якість є якість. Втім, після взяття на f4 білі не зіграли кінь a4, а пішли тура d1. Хід з загальних міркувань. І тут вже Штейн робить найсильніший хід, ставлячи пішака на g5. Крогіус також на висоті. Він грає e5 і заманює свого суперника. Що ж робити Штейну? Аналіз демонструє те, що треба було все ж таки, як і трошечки раніше, забрати на f3 з шахом. Далі зіграти g4, в цьому і була ідея Штейна, коли він зіграв g6, g5, слон Е4, Ф3, король Ж3, кінь Ж5. Але після розміну на Ж5 здається, що чорні ось-ось досягнуть свого в атаці на білого короля. Але, роблячи дивовижний хід тура H8, білі форсують нічию вічним шахом. Справа в тому, що брати не можна, оскільки ферзь підключається по лінії H, на король Ж7 буде ферзь H7, а якщо піти на Ж8, то шах конем. Якщо чорні не хочуть отримувати мат, то треба віддавати ферзя. Тому туру брати не можна, король g7, але тут шах за h7 і ось така дуже цікава нічия. Втім, в нашій партії після ходу e5 Штейн спокусився взяттям пішака e5. І після взяття на e5 Крогіус знову отримав шанси на велику перевагу. Йому треба було зіграти слон d3. З тим, щоб після взяття на f3 не брати пішака, а відійти на f1. Скоріш за все, саме цей маневр не побачили або недооцінили суперники. Тому після помилки Штейна ферзь б'є e5, знову ж таки помилка у відповідь. fg зіграв Крогіус. Що ж робити чорним? Якщо завдати удару f3 і після взяття розмінятись на e1, забрати на f3, то... Б'ють на e6 білі, а після тура f2 король h1 і у чорних немає атаки. А у білих все ж таки зайва фігура. Але в цій ситуації Штейн вже на висоті. Він несподівано для суперника завдає потужного удару, ферзь б'є e2 шах. Що робити білим? Якщо прийняти жертву ферзя, тобто забрати його конем, тоді втрачається кінь на d5, і білий король потрапляє під нищівну атаку. Якщо відійти на f1, то взяття на h1 з ідеями f3 та слон g2. Бідні білі фігури, які розташовані ось так клубочком на першій і другій горизонталі, не можуть допомогти одна одній. Але якщо після взяття на d5 зіграти король h3, то кінь f6 – ще один красивий хід – підключаючи туру до атаки на білого короля. Але після взяття на e2 Крогіус вирішив забрати ферзя ферзем і отримав f3. Штейн відіграє ферзя, після взяття забирає турою на f3, і тут Крогіус просто розсипався. Йому треба було зіграти слон e1, хоча і в цьому випадку взяття на g4 давало чорним вагому,
хоча далеко не вирішальну перевагу. Але в нашій партії після взяття на F3 Крогіус пропонує розмін тур ходом тура HF1, і тут слон б'є G4, грає Штейн. Він створює загрозу слон H3, якщо забрати туру, то подвійний удар слон б'є F3, тому Крогіус обирає хід кінь E4, але слон H3 шах. Король H2, грає Крогіус, взяття, забираємо. Далі слон б'є F1, кінь б'є C5, але подвійний удар і після король G1 тура б'є D2. Все ж таки чорні тут забирають більше. Якщо забрати на F1, то б'ємо на D5 і у чорних зайва тура. Тому Крогіус не став спрощувати ситуацію, забрав на C7, він сподівається, що пішак C буде дуже сильним. Але слон H3, грає Штейн, він тримає білого короля у куті дошки і після А4 дає шах. Звісно, під відкритий шах ставати Крогіус не хоче, йде у кут і тут кінь F6. Після А5, кінь G4, Крогіус зрозумів, що йому зараз просто поставлять мат, тому зіграв кінь E4, але тура E2. Вирішальний подвійний удар, після якого Крогіус здався. Ось така дуже цікава, енергійна та натхненна гра Леоніда Штейна в улюбленому староіндійському захисті. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал «Шахи для всіх». Дякую за увагу, до побачення!